День героїв у Тернополі відзначають на театральному майдані біля монумента Незалежності. Тут зібралися батьки і родичі загиблих героїв, військовослужбовці, нацгвардійці, поліцейські, рятувальники, представники влади міста та області, а також тернополяни. Розпочинають захід з гімну України. Його виконує оркестр «Волі». Далі священники моляться за загиблими героями України різних епох. Також їх вшановують хвилиною мовчання. Під час заходу батькам 13 загиблих героїв України з Тернопільщини вручають медалі за службу Україні. Величезний уклін родинам загиблих. Втрата ваших синів, чоловіків для України не є марною. Отримує медаль і батько героя України Віктора Гурняка Петро. Його син був добровольцем Айдару. Загинув у 2014 році на Луганщині, коли вивозив поранених. Звання Героя України Віктору посмертно присвоїли в 2021 році. Сьогодні одівся таку футболку «Арт», де зображено Віктора Гурняка. Це написано, що ти зробив для перемоги. Я хочу, щоб кожен з нас, просипаючи ранком, пам'ятав, що я зробив доброго для України, яку я внесок зробив для перемоги. Медаль за службу Україні вручають також батькові Ігоря Дикуна. Це єдиний боєць Тернопільщини, якому звання Героя України присвоїли прижиттєво. 28-річний військовий захищає Україну з 2014 року. Нині воює під Бахмутом. Ігорське, що ти мене чуєш, хочу передати. Ти моя гордість. Люблю тебе, чекаю, обнімаю. Також сьогодні міська рада посмертно присвоїла звання почесного громадянина міста 20 бійцям. Нагороду отримала дружина загиблого бійця, екс-нардепа Олега Барни Ольга. Каже, чоловік пройшов 3 майдани, а коли розпочалася війна, не роздумуючи, пішов на фронт. Там отримав поранення, але це, каже Ольга, не зупинило його воювати далі. Важливо, що і місто пам'ятає, важливо, щоб Україна пам'ятала, і важливо, щоб наші хлопці полягли не задарма. Після нагородження до монумента Незалежності кладуть квіти, а далі спільною ходою вирушають до меморіальної стели «Загинули за волю України». Помолитися за свого батька до стели разом із бабусею прийшла 16-річна Богдана Сидорак. У квітні її батько Михайло загинув під Бахмутом на Донеччині. Сьогодні йому посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста. Я ним дуже сильно пишаюсь. Він віддав своє життя заради України і дякую йому за те, що він усе зробив можливе, аби Україна була жива. Вшанувати пам'ять Василя Капустинського прийшли його батьки – Наталія та Григорій Капустинські. 25-річний боєць загинув у лютому цього року на Луганщині. Такий був патріот, надзвичайний, дуже любив людей, молодь, тим жив, відважний був, мужній був. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.